Трохи шкодую, що не випустив цей матеріал раніше, вважаючи, що вже достатньо розповів і про таке явище, як мобілізація, і окремо про розділ Кримінального кодексу військові злочини, вони ж військові кримінальні правопорушення. Водночас почав помічати, що про дезертирство як поняття та подію з упевненістю пишуть, розповідають люди, які в цьому, м'яко кажучи, не дуже розбираються. І це у кращому разі. А потім всі носяться з помилковими тезами. Та й таке. Зараз же намагатимуся надати вам дійсно актуальні і, що значно важливіше, коректні знання про явище дезертирства і самовільне залишення військової частини. З минулого разу, коли згадував цю тему в окремому матеріалі, пройшло майже 2 роки. І тоді я наводив приклад агента Крейна із Dying Light. Цього разу в мене немає можливості проходити цю гру, до того ж переказ старого ролика був би самоплагіатом. Тому сьогодні буде, по-перше, більш розширена версія, по-друге, попросив редактора вставити трохи футажів з гри Hades. Скажімо так, Загрейс теж свого роду дезертир у цій історії. А також дамо трохи кредиту довіри студії Supergiant, бо вони відповіли на запит українських фанатів, і наступна уже анонсована частина гри буде з українською локалізацією, хоч і лише текстовою, але нагадую, це інді-студія без великого бюджету. Однак необхідно також зазначити досить неприємну деталь. За статистикою каналу мене все ще дивляться росіяни, і от мій їм меседж. Нічого корисного для себе ви тут не знайдете. Це стосується конкретно України і країн, де верховенство права – це не просто 2 слова. Не розстраюйся. Примус, страх, свідомість. Якщо ми розглядаємо психологічний аспект проблематики, то ви маєте чітко зрозуміти один важливий факт. Вашій свідомості і підсвідомості не подобається бути мобілізованими. І це нормально. Здорова психіка людини розумної, якщо брати сучасність, майже у всьому опирається на зону комфорту, звичні ритуали, стабільність життя, одноманітність. Як тільки ці конструкти, а це саме конструкти, у голові людини швидко змінюються, відбувається реакція внутрішнього психологічного спротиву, яка може проявлятися внутрішньо через тривожність, дратівливість, погані думки, фаталізм тощо, і зовнішньо – сварки, ниття, конфлікти і, так, у крайньому разі, дезертирство. Іноді це настільки нищівні психічні процеси, що вони ведуть до пробудження вже проблем із психічним здоров'ям серйозного характеру. Дебют депресії, генералізований тривожний розлад, панічні атаки, психосоматика, інсомнія чи, наприклад, дерматит. Звісно, тут слід також зазначити, що це не якесь єдине правило для всіх людей без винятку. Наприклад, у добровольців подібне відбувається значно рідше, саме через психічну вольову дію, вступ до армії як внутрішній вибір. Також вже згадані прояви рідше виникають у людей до 25-24 років, тих, чия особистість зазвичай ще не повністю сформована, тому що їх пластичність психіки і адаптивність значно кращі, ніж у більшості зрілих людей. Ще одним пом'якшуючим фактором може бути попередня строкова служба. Бо мобілізований вже знає, що у цілому йому очікувати від армії, у її бюрократичній і побутовій складовій. Тобто йому треба пристосовуватись саме до бойових дій, що, як би це не звучало, легше у психологічному аспекті прийняття лише цього факту свідомістю. Тут у декого з вас можуть з'явитись певні запитання. Якщо у більшості виникає психологічний дискомфорт, що виявляється по-різному, чому, наприклад, у одній гнилій північній країні його майже немає, коли там є мобілізація? До того ж, на наступальну війну, тобто одразу мінус мораль, бо бойові дії не на своїй землі. Усе досить просто. Як згадувалося на початку розділу, психіка людини опирається на, назвемо це, сукупне явище звичністю буття.
У тоталітарних, авторитарних країнах звичність буття, слухняність, покірність, рабська ментальність. Тобто більш сильний психологічний спротив не так через призов, як від думки або дії, яка направлена на протест проти цього примусового призову. Водночас у країнах, де є демократія, верховенство права, усе як було зазначено вище. Бо людська психіка, яка звикла до вільного вибору діяльності, дуже негативно сприймає будь-який примус, навіть якщо він збігається із внутрішніми переконаннями. Тому, якщо ви були мобілізовані в Україні під час воєнного стану і собі на сором відчуваєте негатив щодо цього, це знову ж таки нормально, адекватно і природно для свідомості. Вам потрібен час для внутрішньої акліматизації у новому середовищі і до нових реалій побуту, діяльності, заробітної платні, вона ж грошове забезпечення, і звичок із ритуалами, які так само кардинально змінилися. Приблизний час індивідуальний, але в середньому це від 3 до 6 місяців. Щодо ще однієї емоції, яку ви також будете відчувати майже постійно. Це страх. І не тільки за себе, щодо побратимів, рідних, які десь далеко, за якісь нюанси типу майнової відповідальності. Так, цивільні люди думають, що військові можуть боятись тільки смерті, полону чи каліцтва. Але ні, ми переживаємо за дуже багато речей. Саме тому більшість із нас дуже рано старіє. Якщо ви мобілізований, звикайте. Звикайте до страху. Це дуже корисна емоція, яка врятує вам життя не лише один раз. І тут маємо розрізняти межу страху, коли він вже може перетворитись на паніку. Саме контроль страху – одна з професійних навичок військового. Бо страх – ваша внутрішня сигналізація чи повітряна тривога, назвіть як вам хочеться. Вона попереджає вас про можливу небезпеку дій або бездіяльності. Не відчуває страх тільки певна категорія людей з дуже специфічними психоемоційними станами. Дупою відчуваю. Цю фразу я чув від одного зі своїх досвідчених підлеглих сержантів неодноразово перед обстрілом наших позицій ще в АТО. Так він називав свій страх, який сигналізував йому про небезпеку. Те саме вироблення навички за допомогою базової емоції, доповненої особистим професійним досвідом. І саме коли у військового страх атрофується, солдат чи офіцер починає вважати себе Рембо, це сигнал для нормального військового психолога, якщо такий є у підрозділі, що воїна пора переводити у тил або демобілізувати, якщо звичайно є така можливість. Принаймні точно для мене. Ще одне психологічне питання, це звичайно дуже актуальне зараз. Мене примусово мобілізували, і в мене немає ніякого бажання воювати. Є внутрішнє переконання, що я тут зайвий, і страх смерті чи каліцтва. На жаль, тут мені нічого вам сказати, окрім того, що я вас розумію. У моєму житті було безліч подій, які мені не подобалися, які могли чи призвели, наприклад, до хронічних захворювань. Так само був багаторазовий ризик смерті. Але ми не обираємо нашу реальність, вона така як є. На нашу країну напали смердючі людожери, і ніхто окрім нас їх не зупинить. Якщо ж перебрати моральну і людську складову, у нас є закони. Вони вам можуть подобатись або не подобатись, а втім вони є. Інше питання, якщо вас призвали незаконно, тоді ви маєте право звернутися до суду. І я дуже не рекомендую нікому засуджувати таких людей. Бо, наприклад, мені не дуже хочеться бачити на фронті людей з другою групою інвалідності. Уточнюю, якщо це фізіологічна інвалідизація, а воїн став, наприклад, інструктором у тилу і йому це не заважає, це інша справа. Як то кажуть, індивідуальні випадки слід розглядати окремо. Що ж вам робити, якщо вас призвали законно, а бажання служити немає? Віднайти його бажання. Проста істина. Через це пройшли десятки тисяч ще в АТО і вже сотні тисяч воїнів зараз.
Невже ви гірший чи слабший? Звичайно, ні. До того ж, уже є більш досвідчені люди, які підтримують вас і навчать чому зможуть, тим самим покращивши ваші шанси вижити і бути ефективним на тій посаді, на яку вас розподілили. Вам потрібно якомога сильніше зменшити природні негативні психологічні наслідки, які точно будуть через мобілізацію і бойові дії. Допомагайте своїй психіці акліматизуватись у новому та незвичному середовищі. Ваше завдання – вижити. Та дорогою знищити прямо або опосередковано якомога більше окупантів. Але що робити, якщо ваша психіка абсолютно відштовхує таке становище саме для вас? Якщо ви не хочете служити і воювати навіть під загрозою статті Кримінального кодексу. Наступний розділ саме для вас. Чому воїн може дезертирувати? Цей розділ потрібний передусім для того, щоб розібратись, чому саме конкретна людина хоче дезертирувати. Бо здебільшого воїн, що вчинив таке діяння, сам не може пояснити, чому так сталося. Причини можуть бути різні, але психологічний фактор необізнаності у своєму внутрішньопсихологічному стані найбільш важлива складова цього злочину. Говорячи спрощено, воїну можуть довго докучати думки, які натякають йому на вчинення дезертирства, і в момент бою чи відправки на фронт страх у його психіці переважає саме завдяки тому, що він не розібрався в собі. Постійні думки про смерть, каліцтво, інші причини стають соломинками, які рано чи пізно зламають спину верблюду. Що буде домінувати в голові конкретного солдата, стійкість чи бажання відступити, залежить від того, чи він визнав свій статус внутрішньо, чи розібрався він у своїй голові з питаннями, які так чи інакше турбують будь-якого воїна України. А тепер про такі питання. Перше з них – імпульсивне рішення. Найчастіше таке рішення з'являється під тиском обставин у стані афекту. Згодом, даючи свідчення щодо такого прецеденту, військовослужбовці просто не можуть пояснити, що саме спонукало їх втекти. Це може бути страх за себе або близьких, чи психотравмуюча подія і миттєві реакції на неї, як приклад смерть побратима на його очах, або щільний обстріл ворожою артилерією, позиції, на яких знаходиться воїн. Результат один – потужний викид гормонів і нейромедіаторів в організмі і, як наслідок, дія без прогнозування можливих наслідків. Другою причиною дезертирства можуть стати ідеологічні протиріччя. Гарного воїна треба виховувати ще у пункті постійної дислокації. Тоді до нього можна донести систему цінностей і принципи патріотизму. Але бувають винятки, коли або людина морально сильніша за муштру, або різко змінюється сама ідеологія, викликаючи у воїна когнітивний дисонанс. У нашому випадку мобілізації на це немає часу взагалі. Бойові навички – так, психологічна адаптація і психологічне ж злагодження – ні. А для більшості це і не дуже потрібно, але часом у військо можуть потрапляти люди із зовсім іншими морально-політичними цінностями, що призводить до появи сумнівів, тріщини у взаєминах воїна та структури, у якій він служить. Саме таких бажано взагалі нікуди не пускати і не давати їм у руки зброю чи інформацію до того, як таких мобілізованих перевірить офіцер-психолог підрозділу. Третьою причиною цілком може стати велика симпатія до противника. Тут відіграють значну роль три чинники. Своя пропаганда, ворожа пропаганда і реальні дії обох сторін конфлікту, які бачить воїн на своєму вузькому відрізку бойових дій. Так само не слід забувати про фактор напряму бойових дій. В обороні завжди краще, коли говоримо про мотивацію для солдатів. Якщо своя пропаганда не допрацьовує або зовсім відсутня, а ворожа працює, то маємо більше дезертирів з нашого боку. Відповідно, якщо перевернути ситуацію
ситуацію, то буде зворотній ефект. Це у глобальному теоретичному плані. Звичайно, відіграють роль і успішні, і провальні військові операції на театрі війни. Водночас потужна пропаганда може перевернути з ніг на голову будь-яку інформацію, яку може отримати військовий. Насправді ця обставина одна з доволі рідкісних. У нас у війську майже не зустрічається. Але у нас залишається те, що солдат бачить на власні очі, і те, що чує вухами. Тут уже нічого не вдієш. І якщо армія здійснюватиме безліч негуманних, злочинних, огидних дій, то в армії залишатимуться лише маргінали і вимушені солдати. Зазвичай за такої ситуації командування такої сторони робить максимальне накачування грошима та або дає дозвіл на мародерство, дозволяє локальній владі втамовувати спрагу до насильства, використовуючи місцеве населення. Колективна відповідальність об'єднує усіх, хто забруднився. Так, ви знаєте, про кого йдеться. До речі, цей абзац написав ще у вже далекому 2020 році, як частину розбору Dying Light. Нарешті четверта причина, котра згубила безліч військових – особисті почуття, особливо кохання. Тут проблема виникає ще на понятійному етапі. Багато військових плутають любов із пристрастю. Часто це відбувається через відсутність особистого простору, принаймні серед рядового складу. Солдат постійно на очах в інших, загальні казарми, відкриті туалети, як наслідок неможливість банально помастурбувати хоча б раз на місяць. А я, як психолог, повинен сказати, що сексуальне утримання призводить до величезної кількості психоемоційних проблем особового складу будь-якого військового підрозділу. Згадую давній випадок, як один із воїнів сусіднього по бойових позиціях підрозділу почав ходити до місцевої мешканки для втіх. Попри попередження товаришів по службі про небезпеку таких взаємин, він був глухий до умовлянь. Як результат, під час чергового візиту на нього чекали кілька озброєних вояків противника, які взяли його в полон. На жаль, подальша доля цього воїна мені невідома. Жінку схопити не вдалося, вона перебігла на ворожу територію. А ось п'ята причина дезертирства – залізобетонне небажання воювати. Абсолютне. Навіть задля збереження свого життя. Таких людей насправді чимало, маю на увазі цивільних з аторфованим почуттям самозбереження. Наша цивілізація століттями створювала таким людям можливість виживати, не бачачи війни та бойових дій. Чи було це створення безпечних умов успішним, бачите самі. Частина населення всього світу не здатна, не пристосована до виживання в агресивному середовищі, а покладається саме на різні силові структури. Переважно там, де немає надмірної популяризації кулачного права, агресії. Ну а для нас довіра до силових структур щось незвідане. Можна згадати, наприклад, Францію, Німеччину, Бельгію, де багато хто з біженців з Близького Сходу, просто сідаючи на голови місцевим, нахабно грабуючи і час від часу гамселячи їх без отримання здачі. Біженці якраз з країн, де ти не виживеш без опору ворожим фактором довкілля і суспільства. Хоча є ще чимало причин для дезертирства, але здебільшого їх з певними нюансами можна вписати в одну з 5 цих глобальних категорій. Причини з 2 по 4 можна і треба нівелювати, насамперед тому, що їх коріння – психологічні аспекти свідомості воїна. І з цим слід працювати як самому воїну, так і офіцерам-психологам, замам по роботі з особовим складом і взагалі командирам, якщо в них є така можливість. Спойлер, майже ніколи такої можливості немає через перенавантаження саме офіцерів командної спеціалізації. Перша ж причина зазвичай психофізіологічна. Проконтролювати її складно, виявити на медичному огляді майже неможливо. Вирішується тільки роками тренувань і муштри. Може проявитися внаслідок невеликого стресу і навантаження, а може не проявитися навіть під час масованого бою й обстрілів. Усе досить складно.
П'яту причину дуже складно перевірити на правдивість. Зазвичай вона не залежить від релігійних або морально-ціннісних орієнтирів. Неодноразово бачив, як солдати, що стверджували, що не можуть взяти у руки зброю через релігію, спокійно це робили через декілька місяців під тиском морального осуду підрозділу. Зазвичай це саме психічна особливість, панічний страх зброї, конфліктів, крові і так далі. Так, інколи це можна зламати через коліно, але це шкодить психіці солдата. Доходить до дебютів психічних або неврологічних розладів або захворювань. Не рекомендую, краще посадіть за ноутбук у штаб або строєву службу. Користі буде значно більше. До речі, розумію, що багато хто напише або згадає, що причиною дезертирства може бути страх смерті чи каліцтва. Розчарую вас, він є у всіх воїнів. Крім дуже поодиноких випадків зміненого стану свідомості. І його відносимо до причини номер 1, а саме імпульсивний вчинок. Якщо конкретно у вас є думки або такий стан свідомості, який постійно натякає вам на бажання самовільного залишення частини чи дезертирства, зверніть увагу, що саме з переліченого вам підходить. Можливо, ви зможете пропрацювати це самостійно або з допомогою офіцера-психолога. Для офіцерів-психологів окремо нагадаю, що від вас залежить дуже багато. Так, у нас зазвичай немає матеріальної відповідальності, а все, що ми маємо – ноутбук, записник і олівець. Разом з тим на нас лежить відповідальність щодо морально-психологічного забезпечення воїнів і стабільного контролю психічного і психологічного стану підлеглих, а це вкрай важливо в умовах війни. Що по закону? Спочатку треба розуміти, що навіть офіцери, які проводили десятки службових розслідувань, пов'язаних із самовільним залишенням частини або дезертирством, не зможуть моментально надати вам роз'яснення щодо того, чим вони фактично відрізняються. Здивовані? Окей, погляньте на ці дві статті розділу Кримінального кодексу про військові правопорушення і уважно прочитайте їх. Розумієте, у чому основна проблема? Вони майже ідентичні по своїй суті. Особливо, якщо ми беремо частину першу обох статей. Інкримінувати військовослужбовцю ту чи іншу статтю з наведених вище можна тільки завдяки його величності контексту ситуації. І я знаю, що більшість з вас зараз скривились. Повірте, мене теж тригерить це слово через те, що його постійно використовує русня разом з тезою «не все так однозначно». Але маю для вас рецепт, як цього позбутися. Перестаньте сприймати їх як суб'єктів діалогу. Вони кажуть, що від них нічого не залежить. Кажуть. То навіщо надавати їм суб'єктності, якщо вони захотіли бути об'єктами по типу стільчика чи шафи? Ви сперечаєтесь з такими предметами? Ні, вони ж мовчать. Реально якось дивно виходить. Ми всі про них все знаємо, але продовжуємо їм надавати якесь слово чи майданчик для їх помийних промов. Їй-богу, як маленькі. Повертаємось до обговорення основної тематики. Самовільне залишення військової частини, воно ж самоволка, воно ж СЗЧ. Це кримінальна стаття, яка своєю сутністю відображає наше минуле в СРСР і тісно пов'язана саме зі строковою службою. Якщо уважно вгледітись в саме частини першу і третю, це ситуації, які бувають саме у строковиків у мирний час. Також частина перша, друга, третя досить часто застосовувалась офіцерами у службових розслідуваннях до мобілізованих у період АТО. Чому? Бо в них покарання менше, аніж у майже аналогічній статті 408 «Дезертирство». Також стаття 407 СЗЧ у неформальних розмовах між офіцерами і військовими прокурорами вважається небойовою. Тобто її частіше застосовують, якщо місце, яке самовільно покинув солдат або офіцер, було ППД, тобто пункт постійної дислокації. А от 408 «Дезертирство» – бойова, тобто її застосовують до солдат чи групи військовослужбовців, які самовільно покинули саме фронтову
фронтові позиції або лінію оборони. Аналогічно, будь-яку місцевість, куди проводиться ротація з відносно мирного ППД. Так-то і польова кухня на третій лінії оборони під подібне підходить. Але зазвичай це все ж таки взводні чи ротні опорні пункти, вони ж ропи та ВОПи. Один із обов'язкових нюансів, який вимагає більшість суддів, коли інкримінується стаття 408, наявність у воїнів, котрі самовільно залишили позиції, зброї в руках чи доказів покинутої під час відступу зброї. Отут можете мене не питати, чому саме так. Певно, у суддів є якісь внутрішні інструкції чи думки щодо цього. Хоча сама стаття у частині першій цього не передбачає. Знову ж таки, 407 вважається легшою статтею, ніж 408, як через назву і, відповідно, історичну репутацію, так і через строки ув'язнення, які фігурують у цих статтях. Ще один неформальний нюанс, за який солдату чи офіцеру буде світити 408, якщо через його самовільне залишення позицій постраждали, були вбиті чи захоплені у полон інші військовослужбовці, які якраз тримали сусідню ділянку фронту, чи які вважали дезертира чи групу дезертирів підкріпленням або резервом, який раптово зник. Тут військова прокуратура зазвичай намагається інкримінувати або найвищий можливий строк ув'язнення, або цілу сукупність кримінальних статей. Наприклад, додаючи частину 2 статті 402 «Групова непокора». Якщо узагальнювати, солдат, офіцер або група військовослужбовців, яких обвинувачують у подібній дії, майже ніколи не зможуть вгадати, буде це 407 чи 408. Усе залежить від того самого контексту, індивідуальних особливостей злочину і офіцерів, що проводили службове розслідування, і військового прокурора, що вже на базі цього розслідування буде ініціювати кримінальне провадження до суду. Окремо потрібно згадати про вручення повістки до військкомату. Щодо більш розповсюдженого явища, а саме нез'явлення резервіста чи особи на військовому обліку за повісткою. Тут все просто. По-перше, це не кримінальна відповідальність, а адміністративна. Ось статті 210 та 210 прим. Тягнуть за собою штрафи. І тут треба роз'яснити, а то впевнений, більшість із вас не знає, що таке неоподаткований мінімум. Це не мінімальна зарплата чи пенсія, це окреме число, яке визначається законодавством кожного року. Для штрафів це у 2023 році 17 гривень, тобто це від 510 до 8500 гривень. По-друге, вони діють, якщо ви отримали повістку, але не з'явились в військкомат. Якщо ж ви таки туди з'явилися і пройшли медкомісію з розпорядженням та направленням у військову частину, ви де-юре стали військовослужбовцем. До таких людей у випадку їх втечі може бути застосована стаття 336 Кримінального кодексу. Отут же від 3 до 5 років. Більшість службових розслідувань, які були мені направлені, тобто я повинен їх був проводити, були якраз по статті 407 СЗЧ. Загалом офіцерів-психологів таким завалюють, так би мовити, в нагрузку до основних обов'язків. Це якщо у вас виникне питання, звідки я це все знаю. А загалом це лише дуже концентрований зміст зі свого досвіду. Якщо у вас будуть питання, ви можете приєднатись до патронів або меценатів каналу. У них є доступ до особистих повідомлень на відповідних ресурсах. Всім тим, хто допомагає каналу у його розвитку та виживанню під час війни, моя подяка та повага. Пам'ятайте головне, найбільший ворог, якого ви можете зустріти на війні, це відчай. Не падайте духом, не вірте і ПСО, не давайте чварам і сумнівам здолати вас. Ми переможемо. Питання лише у ціні. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.